вчора лиш цвіли сади, і літом усміхались жовті ниви. Та осінь вже, пора збирать плоди. Які вони, чи добрі, чи правдиві? Хай кожен в своє серце зазирне, що він ростив кокілля чи пшеницю, чи добре він плекав, а чи марне, чим його нива буйно колоситься. Чи хочемо того ми, а чи ні, прийдеться всім нам перед Богом стати, і щоб тоді у серці глибині нам про шляхи свої не жалкувати. Тож дорожімо кожним своїм днем, для кожного прийдуть жнива Господні, які плоди у вічність принесем. Подбаймо всі про це уже сьогодні, щоб любов'ю повнилось серця, і на добро були вони багаті, щоб нам, бува, не втратити вінця, і в Царстві Божому вічно пробувати. Слава Богу!